Ти таки дізнався лабораторії? Для нас украй важливо вивчити установку, що там знаходиться. Спробуй її вимкнути, щоб ми змогли її дослідити. Послухай, Мічений, прототип не зможе довго захищати від сильного випромінювання. Я передбачив такий випадок, тому якщо потрапиш під сильний вплив, автоматично увімкнеться таймер. Коли час мине, прототип перестане тебе захищати. Обережніше там. І не забувай про таймер. Кляші! Кляші!
Ну ти придумав його захищати від сильного випромінювання. Я передбачив такий випадок, тому якщо потрапиш під сильний вплив, автоматично увімкнеться таймер. Коли час мине, прототип перестане тебе захищати. Обережніше там. І не забувай про таймер.